Привіт, мої любі! З вами я, Альона, і моя розпаковка з AliExpress. Щоб позбавити вас слухання цього шамотіння, я випакувала всі свої посилки з Аліка і запакувала все в один мішок. Зараз його витряхну на стіл і по одній штуці буду показувати, що я назамовляла і що для мене прийшло. Взагалі, моя розпаковка направда сьогоднішня призначена для любителів в'язання і рукоділля, бо покажу вам дуже багато різновидів ниток, спиць для в'язання, ну і різних таких дрібничок, які придадуться нам чи стануть в пригоді нам під час в'язання або рукоділля. Розпочну з таких ниточок. Довжина моточка 420 метрів, якщо я не помиляюся. Це мохер, 50 грам в моточку. Я замовила собі на світер-паутинку. Пізніше теж вам покажу мастер-клас чи опис, бо я більше так для рукодільниці, які вже плетуть. До речі, дозамовила ось такі ось нитки бавовняні, бо перший раз плету з мохеру і мені весь час здається, що нитка порветься. Тому я дам таку додаткову ниточку, не знаю, добре чи ні, напишіть в коментарях майстрині, котрі вже працювали з мохером. Далі замовила ще ось таку помаранчеву, бо дуже кольор так мені сподобався, чи жовто-гарячий, як добре правильно казати. Так, направда, ця нитка така жорсткуватіша, але спробую зв'язати і тоді вам докладніше ще розкажу. Так само замовила бавовняні ниточки, бо бачила в подружки, вона теж додає таку нитку, мені дуже сподобалося, бо форму тримає так класно. Ці ниточки я замовлюю вже, не знаю, 10 чи 20 навіть раз. Це пух норки. У мене дуже багато виробів з цих ниток, направда, дівчата. Це дуже-дуже гарна нитка. Замовила в декількох кольорах. Пізніше вам теж покажу відео, бо у мене ще залишилися нитки чи кольори з попередніх замовлень. Дуже вам раджу, замовте хоча б одні і пізніше будете їх використовувати весь час. Далі, дівчинки, я замовила спиці, бо я мала спиці такі на лісті, які перезнімаються. Вони мені почали облузуватися, чіплятися, і я вирішила ось замовити такі. Замовляла в різних продавців, все дам вам з керування в інфобоксі. Дуже гарні спиці, дуже гарні, вони не ціпляють, я вже пробувала їми плести, і декілька номерів мала від попередніх замовлень, теж доложила вам, щоб показати повністю все замовлення. Дуже задоволена і так само рекомендую вам ці нитки, чи спиці, вибачте, побачите, дуже-дуже гарні, не ціпляють нічого, дуже легко і класно з задоволенням їми працювати. А це, дівчатка, я дуже люблю різні узори косичками, і коли треба перекинути на додаткову спицю, то замовила собі ось такі маленькі спиці. Так само замовила собі ось такі крючки, дуже гарні кольори там були. Не знаю, може пооблазять, бо ще не працювала, але дуже гарні. Замовила двойку, трійку і четвірку. Так само замовила ось такі ось булавочки, не знаю, як по українською мовою сказати, теж, щоб знімати петлі при якихось додаткових узорах, косах, то придадуться мені. Замовила ще, дівчата, ось такі гудзики, бо хочу зробити собі таку ковтинку, зараз дуже модні ці джемпера, і замовила в кольорі срібному або біле золото. Дуже люблю цей колір, але бачили, я вам вставляла картинку, там дуже великий вибір, ну не дуже великий, але достатній вибір кольорів: золотистий, бронзовий, такий ось серебро, як у мене, і серебро таке старе, то на всі смаки. Так само покажу вам, тут маю такі пришивки
які використовую, бо я не плету на замовлення, але інколи хочеться зробити на пам'ять щось хендмейд ручної роботи, тому деякі вироби я дарую своїм друзям, знайомим, родині, і ось пригодяться мені такі речі. Це дівчатка придивилися в одної блогерки, ще цим теж не користувалася, бо сьогодні тільки розпакувала. Такий пристрій, такий напальник для жакардових узорів. Його одягаєш на палець, просовуєш в ці зубчики, зараз я вам трохи камеру острість наставлю, щоб ви бачили. Бачите, тут такі зубчики, між ці зубчики просовуєш кольори ниток, застібаєш застібкою і вбираєш на палець. Лівша на ліву руку, я правша, ну то на праву руку. І собі плетеш, і тоді нитка на жакардових взорах не плутається. Ну, спробуємо, побачимо. А це, дівчата, я замовила так само такі бірки на вироби ручної роботи, тільки на пробу замовила з іменні. Тут можна вибрати малюночок, надпис, яку ти хочеш для себе. І ці бірки, ну, трохи дороговаті, бо це на шкірі, лазером випалений взір або назва. Шкіра така достатньо якісна, бачите, дирочки вже зроблені, тобто готове до висилання. Я собі замовила 10 чи 15, не пам'ятаю, але дуже задоволена. Це вже так комусь на подарунок, якщо хочеш про себе залишити згадку, ну то чому би ні. Або якщо ви продаєте і маєте своє лого. Це, дівчата, ви бачили, ще не замовляла спиці, замовила собі ще ось такий ось примірник, щоб знати, яка спиця, якого розміру. Бо інколи в тих пачушках вони розриваються і пізніше вже не знаєш, чи то 2,5, чи то 3. Тому така річ, мені здається, теж пригодиться. Тут, дівчатка, теж так само, бо я собі зробила таку жилетку і хочу дошити, і пізніше вам зроблю такий коротенький опис, виставлю відео тієї жилеточки, бо чекала на ось ці застібки. Бачите, вони в такий кольор, зараз острость вам наставлю, такий колір старого срібла, чи не знаю, як він називається, бронз, трохи був такий жовтуватий. Ось такого. І бачите, така застібка, там дирочки, якими ці листочки пришиваєш до одної і другої половинки, і виконує функцію, так скажемо, гудзика, але в такій ось формі іншій. Це, дівчатка, теж замовила собі спиці, бо інколи плету рукава і потребую такі спиці або скарпетки, хоча скарпеток не люблю плести, я люблю плести такі дуже великі речі. Ну, але то знаєте, коли що найде. І такі спиці теж пригодяться. Я мала такі тоненькі, а то замовила всі номері. Тепер покажу вам, ще замовила ось такі ось кнопки, застібки. Ось в такому зіп-пакеті. Скажу вам, я навіть здивована. Якість дуже-дуже гарна. Такі цупкі. Ось так от відкриваються. Бачите, тут зубчики, можна їх пришити. Якщо хочеш зробити менш відочну защіпку, таку якусь внутрішню, то пригодиться, я думаю, для кожного. Я можу порадити, дуже гарна річ. А це, дівчата, я замовила собі таку резинку, бо хочу такий светр зробити чорний і з ось такою резиночкою внизу. Це звичайна резинка, і на ній, бачите, білим таким прогумованим надпис «Лове». Теж підписуйтесь, все побачите пізніше у виробах. Так само замовила таке кружево чорне, бо зшила собі нічну сорочку і мені здається, що чогось таки бракує. Тому ось таке кружево замовляю, до речі, не перший раз.
Дуже така цупка і жодна нитка не стирчить. Така якість, скажу вам, дуже гарна, а в магазинах, бо я живу в Польщі, і в магазинах тут дуже дорого такі речі, вони не популярні і дорогі, тому я замовляю собі на Аліекспресі, на якому вже, я не знаю, 12 чи 15 років знаходжуся. Це, дівчата, замовила ось таку річ, зараз її випакую і при вас сама поглядаю, щоб робити помпони на шапки або на якісь там вироби. Я маю мою улюбленицю Мію, котика, ну то перший помпон зроблю для неї. Пам'ятаю, в школі робили ведмедиків, цеплят з таких речей. То теж зроблю вам колись мастер-клас, коли буду плести якусь шапку чи якийсь виріб, і покажу вам, як якась нитка зацепилася, як це працює. Другий раз вже замовляю ось такі бісеринки, бо хочу теж зробити ведмедика на плетеному виробі і хочу вирізнити так, ось такими бісеринками. Я вже замовляла для одного светра, мені дуже сподобалося і замовила ще раз. До речі, хіба маю відео з подобним бісером, можете подивитися. Це, дівчата, очі завидющі, замовила такі гудзики, не знаю, десь мені пригодяться. Це замовлення з попередніх років, воно мені служить дуже-дуже давно. Ось такий от лічильник. Оці білі частинки, вони крутяться і налічують собі, скільки рядів проплетено. Ну і, звичайно, теж за старого замовлення ось такі маркера. Теж придатна річ для кожної майстрині. Тепер покажу один номер спиць зблизька. Це 40 см, я ними плету шапки або рукава. В кожній спиці є іголка. Бачите, спиця гладенька, нічого не ціпляє, дівчата, я дуже задоволена. Я спробувала замовити кілька, пізніше ще кілька, а тепер дозамовила всі номери, всіх довжин і об'ємів. Дуже задоволена з таких спиць. Декілька для шапки замовила теж для мами. Поділюся, вишлю їй або поїду, відвезу. Раджу вам, направда. Тепер, що стосується ниток. Я сплела такі примірники. Розпочну з ось таких лавандових. Дівчата, вони такі м'якесенькі, я просто шалію. Я вже хочу щось з них почати робити. Помаранчевий дуже красивий кольор. Колір мені сподобався, він допасовує до моїх планів, скажімо так. Тепер, що стосується складу цих ниток. Вони відрізняються, бо це мохер, 55% мохеру, 25% акрилу і 20% мериносу. То мохер на шовку лавандовий. А тут 55 мохеру, теж 20 акрилу і 25, не знаю, якийсь складник, але скажу вам так, що лавандові нитки дуже м'якенькі, колотися не будуть. Дуже мені сподобалося, я ось зробила такий пробничок, плела на спицях номер 3 пробник. Бачите, що... Ну, взагалі павутинку то плетуть на 5-6, мені так дуже подобається, вона тоді така легенька, але я пробник сплела на трійці. Бачите, ниточка рівномірна. Інколи з'являлися такі скупчення пуху, але не критично. Дуже гарна нитка і найважніше, що вона така м'якесенька. Добре кажуть, що на шовку нитка не колеться. Ця ниточка точно не буде колотися, бо така м'якенька на дотик, а по ВТО то взагалі як ватка, така як пушинка. Помаранчева нитка чи жовто-гаряча, вона, мені здається, більше така цупкіша, по-перше. По-друге, вона трохи грубша.
Бо бачите, лавандова, може на відео цього і не видно, але лавандова нитка, вона м'якіша і вона така трохи тонша. А помаранчева більш така грубша. Але ви знаєте, я боюсь, що вона буде колотися помаранчева, бо вона така цупкіша, грубіша. Можливо, це добре, бо більше мохеру, ні, більше правдивих складників. Ну, не знаю, побачимо. Слідуючі ниточки – це пухнорки. Дівчата, це моє кохання. Це попросту, я вже не знаю, з 5 років наплела всього хустин, шапок. Пізніше вам покажу свої вироби, то побачите. Із цього, власне, кольору я сплела світер для моєї мами. Дивіться, вони складаються так, з додаткової нитки. Ось така ниточка, зараз я вам острість наставлю, щоб ви бачили. Вона така якби мікрорезинка, вона пружинить, і мені здається, дякуючи цьому, виріб є просто ідеальний. І ось така нитка. Але на початку, будьте уважні, бо на початку ця нитка, вона не пухнаста. Але пізніше по ВТО, я там вам сплела пробники, побачите, вона розпушується. Мені то не перешкоджає, я взагалі люблю такі речі. Класно, чесно кажучи. Пишуть, що тут пуху 95%, але ну не знаю, наскільки це правда. Єдине в роботі це супер. Вона не колеться, дівчата, бо в мене дуже багато виробів. Трошки губить пух на початку, але якщо 2-3 прання додаєте спеціальні плини, то пізніше вона вже не губить пуху, не скачується. Така класна, мені дуже подобається. Ось такий беж. До речі, бежова від сливової нитки відрізняється, бо бежова така більше пухнатіша. Це такий шоколадний коричневий колір. Власне, менш пухнатіша, але цупкіша нитка, така грубша. Я ж замовляла в одного продавця. Ось такий лимонковий колір. Теж маю з його світерок. Дуже добре носиться, дуже м'якесенький. Ну, але не скажу, що такий аж дуже ворсистий і дуже пухнастий. Є пух, бачите, я ось вам ось навела. Є пух, але в міру такий. А це, дівчата, пух із пуху. Дуже пухнаста нитка, дуже пухнаста. Я ось тільки ВТО, бачите, вона вже розпушується, і пух дуже такий ворсистий і довгий. Може, через те здається, що вона дуже пухнаста. І цупкіша, дуже класна. Ось такий мишачий, я називаю колір 804. Теж класна, я з її зробила світерок, вам покажу мастер-клас пізніше. Теж така нитка файна. Це такий лососьово-рожевий. Він більше схожий на фото, бо тут камера змінює колір. Тут більше лососьовий, але так направді вона рожева. Теж класна ниточка, я мамі сплела з її хустинкою і шапкою. Ось це відео моєго виробу я дістала від мами, бачите, тільки мама його випрала і склала, тому залишилися прутики. Але взагалі декілька разів прани весь час носила в холодний порі року і нічого з нею не сталося. Бачите, вона пухнаста, тепленька, не пропускає повітря, дуже така гарна до тіла. І бачите, тут на шапочці я зробила свою іменну бірку на згадку мамі про себе. Тому, дівчатка, від щирого серця вам раджу, замовте такі ниточки. Дуже класні, дуже, бачите, тут пробнички, там дуже багато кольорів. Якщо вам щось з мого відео сподобалося і ви скористаєтесь з нього, буду дуже задоволена. До речі, в інфобоксі знаходяться всі скерування на мої закупи. Так що дякую, миру вам, добра, люблю, цілую, до зустрічі!